Юра, шо? Ти щось це цін не відкручуєш? Да, не металолом. Що? Радіатор. А, радіатор, да? Що, там можна продати? Кому? Людям. Ну, хороший радіатор, можна без термостата їздити. Да, з печкою включений. Вкрой його. І додатковий ще поставити. Вікно не забудь відкрити, трошки вентилювало. Не тільки спереді, з боків. Ноги тільки відсовуй, бо пече. Ні, ну реально, да, этот, зимою так, прохладненько. Ні, ну... Так воно так і є. Що? Угла знизу там туди нема чи немає? Ні, нема там, воно просто стоїть. Що витягнути? Латунь? Медь, навіть. Чи медь? Латунь, яка медь, ви чого? Витікається? Сі, или латунь, или тече там? Или алюміні. А, так. Ще ж пішов. Чи миска стоїть там? Стоїть. Ну диви ще, диви, який тасок. Чистенький? Та йолки, пісня, дай. Новий, де? Бать, зелененький чи який. Ну. Короче, цей. Все. Жигуль одмучився. Ну, в плані того, що він повністю робочий, якби, ну ми настільки зажралися, що ми повністю робочу машину, ну, поки що. Була вона по факту робоча, ми її. Може, ми так його витягнути. Кого так? Зачем ти пузо рвати будеш? Ти що, прикалуєш? Так підтальку зачем під'їхав? Капот, короче, ну да, щоб не текло, вода, щоб не текла. Розбираємо ми Жигуля на запчастини. Такий коротенький відеогляд буде. Може комусь залізяче, яке знадобиться. Весь перелік я показати не зможу. Телефончик залишу в описі, якби кому цікаво будете, буде, можете дзвонити. Дзвонити там на Viber писати, якби немає різниці. Там фотки буду кидати. Ну, не знаю, кому що буде потрібно, не потрібно. Я думаю, скільки? З місяцок пограємося, да? Місяць-два максимум. Так і два, Юра, вже осінь не за горами. Нафіг треба, що вона тут буде стояти, блядь. Стоїть. Ну, короче, з місяцьок підожди, може кому що там треба буде, ціни будуть, на дещо буде, там трошки дорожче металолома, ну, смотря що, якби. Ну, короче, ніхто гилить не буде, якби, щоб дорожче металобрухту було. Значить, ну, оббігати там ззовні, якби, нема особливого зиску. В основному це у нас, якби, ну, коробка вже пішла по замовленню. Двигун є, пройшов він, скільки, 120 тисяч, ну, що по маслу, жрет уже чи ні? Ну, робити треба. Ну, він цей, він нічого, ніяких вопросів, в принципі, ну, треба капремонт робити. Він робочий, якби, но на даний момент, ну, капремонт треба робити, якщо ставити на машину. Первої комплекції, між прочим. Ну так, да, він то робить, ну а скільки він проробить? Так, да, скільки він проробить, Бог його знає, якби там таке, капіталочку. Ну, газу робив, карбюратор там точно робити треба. Ну так, да, скільки Бог... голова прогоріла, коли там, в сотку, по-моєму, чи 90, так? Ні, да? Більше сотку. Чи більше сотку? Ми поставили чи просто голову міняли, так? Да? Ну як воно, вона ж не згоріла. Та не в прошло. Два года. Не в прошло, та більше, ну десь тикав, чи 80, чи що. Да, да, 8, да, раніше багато, щось. Чи ти літав на ній, ну, короче, зараз двигатель робочий, ну, для себе треба робити по-любому. Там, він це, він один і шежеш зараз у нас, так? Да. Ну, короче, гільзувати треба. 80-ті, виходить, почне. Ну, короче, блок не пробити, нічого, все ціленьке, ну, робити треба, якщо для себе ставити на машину. Титани. 4 штуки бажано з резиною, короче. Ну, резина така, по стоку, по скоку. Ну, їздячи можна. Да, ще походи. Ну, по стоку, по скоку. Титани, це їм скільки? 2007 ми її робили чи коли? 2006, да? Це їм 14 років, грубо говоря. Ну, короче, не погані, короче, говоря. І по ямам, і все, ніяких трещин, ніяких проблем з ними. Да, не було. Ну, беушні, а що зробиш таке? В принципі, що тут з хорошого? Багажник, кришка, капот хороший, там не гнилий, нічого. Стеклопакети, виходить, повністю дверні, там лабаш. Лабаш 3 года, да? Це, чи 3, чи 4 года назад я розбив його, по-моєму. Ну, мені як то камнем вибили, мудаки. Чи більше? Чи, а, чи зоті ще не було, да? Ну, короче, ну, бог з ним. Ну, не нове, понятно, ну і не задрочене. З полосою, короче, моднявий лабаш, пацани. Так що, треба дивитися. Якщо що, сільхозпеределки наклейку наклеїмо. Маленьку. Да. Ну, і може, кому і треба. Ось це спойлера, пацани. Офігенна штука. Я кажу, по 50 гривень штука. Та я шучу. Сидіння передні, навіть не питайте, ми собі їх залишаємо. На трактора, ну і взагалі, коротше. Ну, і так, в основному, треба дзвонити і питати. Отак,
номерок віддрукувався на пам'ять, бачиш? Що по багажнику? Ну, газова. Ну, газова ще є, так. Да. Це скільки тут? 55. 55 літрів балон, редуктор. Ну, новий. В прошлому році щось. Да, начинка в прошлому році мінялася. Ну, оцей мультиклапан, коротше, все. Начинка ж була, вона кончилась. Да, все, якби, не пропускає нічого. Це таке, що з основного, якби. Разом, ясна справа, з редуктором. Редуктор, який, електричний він там, так? Да? Ну, там асет, то електричний він, виходить. Це ж, виходить, в прошлому ду і редуктор міняли? Так, да, ну все повністю. Ну, це ж, в прошлому ду міняли редуктор. Оце таке ще що? Що там? Ну, фари. Фари, ні, па, фари потемніли. Рулява, да. Фари все. Рулява. Рулява колонка? Наверное, года полтора назад міняли. Нова, брали нову. Ну як, ну... Ну, люфт нормальний, короче. Та немає, ще ніхто не підтягував, нічого. Ну, це таке, рульова колонка. Ну, бампера не гнилі. Да. Ну, може, кому і треба, Бог його знає. То таке, не треба, підуть на металолом, значить. Так, тут у нас кардан, штани, генератор, стартер, скільки йому? Декілька, да? Года три, по-моєму, чотири, може. Ну, працює без нарікань, крутив нормально. Новий цей, робочий циліндрик на тормоза, в барабан лежить. Задній. Задній, да. Передній, супорт. Ця... Є та хрестовина, є жигульовська нова абсолютно. Демпфер хороший, ну нема, не тріщин, нічого. Ну це таке я знайшов, якби це передня кришка, калінвал. Може, ну коротше, так? Ні, це не передня, це задня. Хіба задня? Звісно, передня здорова. Чи передня здорова? Це задня. Передня, да. А, ну значить задня. Передня на гарячому. А, ось ж під ета, да? Передня під поддон, да. Все, ну пофігу. Фаркоп повністю і... Этот, сейчас. Коробка чотириступка. Ну, дві. Є дві, да. От одна оця хороша, виходить, можна, в принципі, ну, перекинути не мішало б сальники, напевно, бо вона лежить дуже давно. Це та коробка, що вона стояла перед встановленням п'ятиступінчатої. І ще одна коробка є. Ну, її от треба ремонтувати, там втора вибивала, без колокола вона, коротше кажучи. Ця з колоколом, а та без. І цей... Резонатор, не резонатор, да. Як він, так? Да? Ну, типу того, з нержавійки, в ідеальному, можна сказати, стані. Це ще з синій машині. Так? Да? Да, з 96-го року. Пережила я скільки? Я купив вже, вона була, і шо? Оце прикинь. Ну, скоростя? Так. Да. Бистрее їде? Так. Да. Костя, Костя. Крутиться, так? Да? Ні, мотор отут круте, Мусяня, отут мотор круте. Так, що ще ляпнуть? Ну, в принципі, хлопці, ну таке, я жарю, може тяги там, а цей, ну чулок, мост гудить, троєшний, да, по-моєму, третій мост, по-моєму, третій, редуктор третій, полося нормальний, чулок не гнутий, не битий там нічого, ну мост під, ну гудить, якби терпимо, ну гудить, є гул, якби таке. По стоку, по стоку. Музику треба включати погромче. Да, музику треба, да, да, да. Гучніше. Ну, в принципі, що? Ну, двері, ну, фільонки є підбиті, якби, таке, каркас хіба, що, от, якщо, да, якщо кому цей, петлі, там, да, то каркас, петлі, ну, це треба дивитися більш докладно, в принципі, ну, якщо треба, да. Буде кому. Якщо треба, буде кому, ми да, то... і подовбемося. Да, тоді вже знімемо, подовбемося, там, на вайбер скинемо фотки, там, чи подивимося самі точно, чи хороше воно, чи ні. Кришу, може, кому треба спиляти. Треба було, блін, этот. Не крутити. Ні, треба було не розбирати її. Спилять кришу, зробити кабріолет, блін. Давай, блін. Так. Ну, в принципі, на цьому болтологію якби завершуємо. Пішла вона на заслужений вже відпочинок. Коротше, кому більш детально що потрібно, пишіть, дзвоніть. Будемо виходити, ну, на контакт. Ну, а чого рішили розбирати? Тому що можна було її продати за баксів 300, ну, грубо. Ну, так. Да. А потім, блін, будуть вони їздити на наших документах і будуть нам штрафи приходити. Ну, ну. Розірвемо. Продамо, що продамо. І будемо спати спокійно. Ні, ну, так, да, це ж переоформлення. Хто там буде, так, що це? Переоформляти, під чого? За 300 доларів. Снять з учета і... І снять з учета і все, і хватить. 300, ще попробуй, 300, їх там по 300, знаєш? Я грубо говорю, ну, друг. А, да. Надо витягнути, тасову витягнути. Ну, коротше, отака інформація, дивіться, може кому і треба буде. А не треба, то і не треба. І Бог з нею, вона своє відслужила добре.